ефірі програма «10 хвилин» у студії Олена Павловець. Вітаю! Новація у ветеранській політиці Кривого Рогу. У місті започатковують Veterans Family Games. Це спортивні ігри для усіх ветеранів і членів їх родин, в тому числі дітей віком від 10 років. Як відомо, спорт – один із найкращих видів реабілітації, як фізичної, так і психологічної. Детальніше про нову ініціативу розкаже гість нашої студії, радник голови Ради оборони міста, заступник командира військової частини 3011 Нацгвардії України полковник Олександр Пискун. Раді вітати вас у нашій студії. Безумовна підтримка ветеранів, в тому числі і розвиток ветеранського спорту у нашому місті є пріоритетом. У нас дуже потужна команда наших нескорених, як підтвердження, цьогорічні Invictus Games, які пройшли у Дюссельдорфі. Вони завершились з рекордною кількістю нагород для нашої збірної за всю історію виступів. Наші спортсмени стали таким відкриттям для збірної України. Назар Вознюк та Олег Должок 8 разів піднімалися на п'єдестал міжнародного змагання інвіктусів, а це чверть від загальної кількості всіх нагород нашої збірної. Пропоную розпочати саме з цієї події. Знаю, що ви днями зустрічалися із нашою командою. Поділіться, що розповіли вам наші нескорені. Наша команда ветеранів, інвіктусів, нескорених, вона одна із самих потужних не лише в області. В області вона взагалі саме потужна, а й в країні. І тому доказом є навіть міжнародні змагання. Ви правильно, вірно сказали, що чверть нагород приїхала саме в Кривий Ріг. Наші хлопці Олег Должок, Назар Вознюк привезли 8 нагород. Олег Должок зайняв друге місце, взяв срібло з веслування, а от Назар Вознюк, він показав справжній такий достойний поваги результат. Це 4 золота з плавання, срібло з плавання, золото, срібло з веслування – і, ну, так, все, 7 нагород. Виходить так, що... А взагалі команда збірної України привезла 3-4 нагороди. Це 12 золотих, 14 срібних і 8 бронзових нагород. Тут є декілька факторів. По-перше, криворізький характер. Наші хлопці дійсно незламні. Вони міцні, вони сталеві, вони борються за життя. Вони борються за перемогу, навіть після отримання важких поранень. А ще таким дуже суттєвим фактором є це всестороння підтримка команди від міської влади і від Ради оборони, безпосередньо голови Ради оборони Олександра Вілкула. В цьому році на відбіркові ігри, які проходили у Львові, повністю допомога нашої збірної була від Олександра за рахунок власних коштів. Це і закуплена форма, це і закуплене спорядження необхідне, це і сама дорога до Львову і зворотньому шляху. Закуплені тренажери, нові тренажери, саме такі, як були в цьому році на Дюссельдорфі, їх звідти везли нам, 2 тренажери закуплені. Зараз займаємося дуже плотно закупівлею велосипедів, хендбайк. Насправді це дуже складний процес. Їх не в кожній країні виготовляють. Це Сполучені Штати Америки і Німеччина. І не так легко їх придбати. Гроші є, велосипедів немає. Тому шукаємо, це зараз в процесі, шукаємо, так? Шукаємо, зараз ідуть перемовини. І я сподіваюся, що ближчим часом велосипеди з'являться в нашій команді. Про змагання, які будуть в місті, ідея... А що передувало саме виникнення цієї ідеї? Хто її підтримав і як вона буде реалізована? Ідея, скажу чесно, ідея виникла не вся, як вона зараз вже ми її бачимо. Спочатку до мене звернувся з ідеєю провести змагання по пауерліфту Катькін Валерій, капітан нашої збірної. Він безпосередньо участвує в цьому виді спорту, йому це цікаво. І він запропонував провести змагання іменно саме з цього виду спорту. І коли ми обговорювали, як це має бути, в процесі бесіди, вже разом з департаментом молоді і спорту нашим міським, виникла ідея провести не просто змагання з одного виду спорту, а ціли ігри
і присвятити їх саме Дню захисника і захисниці України, розпочати 1 жовтня. І ви задавали питання, чому такий тривалий термін проведення їх. Ігри, до речі, будуть щорічні, вони будуть проходити не лише в цьому році, в майбутньому вони кожного року будуть проходити. Враховуючи те, що до свята залишалось нетривалий час, до Дня захисника і захисниці, прийнято рішення лише 7 видів спорту задіяти. Це веслування на тренажерах, 2 дистанції – хвилина, спринт і марафон – 4 хвилини. Це плавання вільним стилем – 50 і 100 метрів. Настольний теніс, дартс і футзал, волейбол. Ну і, звісно, пауерліфт. Чому саме ці види спорту? Тому що вони дуже популярні. Вони дуже популярні серед ветеранів. Це саме веслування – це взагалі ветеранський вид спорту. І ми так вирішили, що бажаючих прийняти участь саме на цих видах спорту буде велика кількість. Футбол, він сам по собі популярний вид спорту взагалі серед населення. І не лише чоловічої статі. Тому, я думаю, достатньо буде. Хотілося б все це провести за одні вихідні – субота, неділя, п'ятниця. Зробити це масово, але війна, постійні ракетні обстріли нам не дають такої можливості. Тому ми вирішили всю цю програму розтягнути в часі. Тобто розділити, да, як поділити, на вихідні? Да, на вихідні. В ці вихідні 1 жовтого стартує саме плавання. Потім буде дартс, настольний теніс. І, як то кажуть, на закуску ми залишили командні види змагань. Це футбол і волейбол сидячи. Тому такий тривалий час будуть проходити ці ігри. Чи всі охочі зможуть взяти участь у цих змаганнях? Чи є якісь обмеження? Так. Ви дуже вірно сказали, що саме спорт є дуже ефективним засобом реабілітації, як і фізичною, так і морально-психологічною. І ми багато говоримо про ветеранів і військових, але постійно забуваємо про членів родин, що вони відчувають те ж саме, що і військові, а іноді і більше. Вони постійно в очікуванні, вони хвилюються за своїх близьких, а паралельно з цим вони знаходяться в містах, які постійно знаходяться під обстрілом країни-терориста. Ризикують так само життям. Тому було прийнято рішення задіяти і членів родин. Учасники бойових дій, ветерани, незалежно від категорії і стану. Не лише ті, хто отримав поранення або захворювання, як це відбувається в Invictus Games, всі бажаючі, всі, хто має вільний час саме в цей день, можуть прийняти участь. Ну і головне – це дружини, чоловіки, діти, всі близькі родичі ветеранів. Зареєструватися на змагання можна в Google формі на сайті міськради KR.gov.ua. Вони розпочнуться, як ми вже сказали, 1 жовтня і триватимуть аж до 11 листопада. Яка буде мотивація для переможців, призерів і просто учасників? Мотивація буде, ну, безпосередньо будуть призи, нагороди. Будуть футболки, будуть кепки. Ну і головне, для переможців, які посягнуть перші місця, буде грошова винагорода в виді премії в розмірі 5 тисяч гривень. До кожного виду спорту, до кожної категорії будуть такі винагороди. На вашу професійну думку, як бойового офіцера, як ветерана АТО, ООС, безпосереднього учасника ігор нескорених, наскільки важлива така ініціатива, саме розвиток ветеранського спорту, як для ветеранів, їхніх родин, а також і для нашого міста? Розумієте, ветеранський спорт – це зовсім інше, ніж просто спорт. Ми кажемо, що це реабілітація. Реабілітація, да, це дуже таке об'ємне поняття. Що головне в ветеранському спорті? В звичайному спорті людина має перемогти кого, по-перше? Самого себе.
ветеранському. В спорті, якщо ми візьмемо спорт паралімпійський, там людина має перемогти свої вади, себе і вади. Це теж набагато складніше, ніж звичайний спорт. А в ветеранському спорті додається ще психологічні травми, посттравматичні синдроми, пережита війна, пережити втрати своїх друзів. І ветеран має подолати не лише себе, свої поранення, свій стан здоров'я, а і себе як морально-психологічно. Перестати себе жаліти, перестати згадувати те, що він пережив, відволікатись від цієї проблеми, переходити до мирного життя. І спорт, ми завжди знаємо, що спорт – це що? Це мир. От. І я вважаю, що це найефективніше. Я багато особисто займався реабілітацією. Після свого поранення у 2014 році я був і за кордоном, в різних країнах був. Опять-таки, все це завдяки підтримки Олександра Вілкула все відбулось. Я був у багатьох реабілітаційних центрах всередині нашої країни, в Україні. І я вам скажу, що основне в реабілітації – це не якась там черевна пігулка або суперфахівець-лікар. Основне – це знаходиться тут. Від самого реабілітуємо залежиться. І це вимагає від нього фізичного і морального навантаження. Подолати себе, заставити себе зранку вставати і йти в реабілітаційний центр, йти в зал для реабілітації. Зал для реабілітації, він дуже схожий на звичайний спортивний зал. Можна так навіть сказати, реабілітація-спорт або спортивна реабілітація. Тут можна застосовувати будь-які терміни. Але це фізичне навантаження, це дуже-дуже важкий труд. І ми маємо показати криворіжцям, наскільки це не лише там важко, а ще це видовищно. Коли людина з ампутацією кінцівок подолає водну дистанцію. Коли людина, є такий популярний від спорту, стрільба з луку серед ветеранів. На жаль, в цьому році цього спорту не буде в змаганнях, але на наступні роки ми будемо розвивати це. І навіть є в планах зробити декілька етапів змагань. Там, навесні, на осені, там, або влітку, в осені. Ну, це буде вирішено вже. Так от, стрільба з лука. Я на змагання бачив хлопців, які не мають рук, кінцівок, і вони стріляють за допомогою зубів. І дуже влучно стріляють. І це дійсно викликає повагу до них, і це видовищно насправді. Це дійсно видовищно, тому що коли у нас у 2019 році на базі нашого міста відбувалися Invictus Games, то ми були також присутні як телеканал, то це, знаєте, такий дійсно був відчутний заряд позитиву, це дійсно видовищно, дуже було багато тоді на той час підтримки, тому ми запрошуємо всіх криворіжців до участі у Veterans Family Games, адже це не тільки змагання, це підтримка і гарно проведений час разом з родиною. Я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час для участі у нашій програмі. На цьому у нас все. Хочу нагадати, що зареєструватися на змагання можна в Google формі на сайті міськвиконкому kr.gov.ua. Разом до перемоги. З вами була Олена Павловець. На все добре.